Доброго дня усім! Раді зустрічі з вами у цьому концертному залі. Дорогі діти, шановні батьки, викладачі та гості нашої школи. Сьогодні ми відзначаємо свято мистецтва – Міжнародний день музики, який був заснований 40 років тому, 1 жовтня 1975 року, рішенням Музичної ради при ЮНЕСКО. На світі знайдеться небагато людей, які зовсім байдужі до цього виду мистецтва. Спокон віку людина черпає у цьому чистому джерелі натхнення і сили, світлі сподівання та прагнення. В чарівних мелодіях краса людської душі. Музика прикрашає життя людей, змушує їх співпереживати і радіти, відкриваючи двері в прекрасний світ звуків і коливань наших власних струн душі. Які тільки почуття не виявляє людина за допомогою музики. Її любили, люблять і будуть любити завжди, тому що музика – це частина нашого життя. У цей день у всьому світі згадують видатних митців, які вписали яскраві сторінки в історію світового мистецтва. Історичне минуле сьогодення нашої рідної України безпосередньо і що найтісніше пов'язане з життям та діяльністю сотень видатних особистостей, які зробили неоціненний внесок в розвиток нашої національної та світової культури. Українська музика починає свій відлік з часів Київської Русі і в своєму розвитку охоплює практично всі види музичного мистецтва – народну і професійну, академічну і популярну музику. Сьогодні українська музика звучить і в Україні, і далеко за її межами. Українські генії – це нащадки наймузичнішої та найспівочішої нації, що чисельністю тільки колядок, кантів та пісень перевищує всі народи світу. Серед видатних композиторів світової слави – Максим Березовський, талант і знання якого були настільки неперевершеними, що коли визначався найкращий випускник Болонської академії, де він навчався, то саме Максим Березовський виявився найкращим, випередивши в тому числі і маестро світового генія Моцарта. Це Микола Леонтович і його геніальний підхід до обробки народної пісні. Простеньку мелодію Щедрика він перетворив у мистецький шедевр, який і досі звучить у всьому світі. Це Микола Лисенко, засновник нашої національної музичної і класичної музики, автор музики до духовного гімну України «Боже Великий Єдиний». Це Петро Ілліч Чайковський, який походив з стародавнього козацького роду чайки. Саме українське коріння надихало цього великого композитора досить часто використовувати в своїй творчості українські мелодії. Серед вихідців з України відомі на весь світ Ігор Стравінський та Сергій Прокоф'єв. Серед видатних українців, що прославили нашу державу, Соломія Крушельницька, чиє неперевершене сопрано у три октави не залишало байдужим нікого. Оперною дівою захоплювався увесь світ. Вона легко співала твори на вісьми мовах. І аби слухачі знали, звідки вона родом, після концертів співачка часто знайомила публіку з українськими піснями. Це геніальний піаніст Володимир Горовець, який у 21 рік виконував 155 творів, що було феноменально для його віку. Далі у репертуарі 12 концертних програм. Професіонали на той час мали максимум 4. Саме він є володарем 25 премій Греммі. Масштаб його артистичного обдарування і сила впливу на слухачів співставна, на думку багатьох критиків, лише з грою Ференца Ліста. Можна називати ще багато видатних музикантів, які вразили світ своїм талантом. Музика – це мистецтво, яке має величезний потенціал. І багатьом композиторам і донині вдається доносити через музику і стан своєї власної душі, і передавати атмосферу навколишнього світу, створюючи геніальні твори та шедеври, що стануть надбанням світової музичної культури. І сьогодні в цьому залі ми відзначимо цей Всесвітній день
День прекрасного і дивовижного світу музичного мистецтва концертом, у якому візьмуть участь учні, викладачі та художні колективи нашої музичної школи №2. Зустрічайте на нашій сцені один з найкращих колективів міста Луцька – камерний ансамбль під керівництвом Олександра Хомика. До вашої уваги Хосе Вайт – прекрасна кубінка та Май Вей – Жака Рево. Thank you.
справді диво. Вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І стільки щастя, радості легкої, любові, світла, ласки навкруги, краси божественної, неземної, реальність враз втрачає береги. А хвиля музики тебе несе, гойдає, відносить в загадкові світи і вабить душу, ніжно пригортає, частинкою її стаєш і ти. Буєвський «Мелодія» виконує Рудецька Діана, клас викладача Лариси Кітманчук.
«Чарівного лісу». Виконує Євтушик Вікторія, клас викладача Тетяни Крижанівської. Oh,
один. Виконує Михнюк Андрій, клас викладача Лариси Степанової. Thank you.
знаходиться ще один улюблений колектив – ансамбль народної музики «Жарт», керівник Віталій Барчук. Життя буде світлим, сонячним, дарує радість.
творчого вам натхнення і життєвих перемог. І на завершення нашого концерту з побажаннями гарного святкового настрою пісня для вас. Музика Крилатова, слова Ентіна, ваші очі. Виконує вокальна група «Асоль», керівник Анна Матрахова. Дякуємо за увагу!